У Сумах вже продовжуються чорнобильські перипетії. Днями ми розповідали про мітинг сумських інвалідів Чорнобиля під стінами міськради. Вони запевняли, що деякі депутати перешкоджають їх лікуванню. Нам же вдалося почути іншу точку зору. На чиєму боці правда, намагалися розібратися наші журналісти. Минулого тижня інваліди Чорнобиля мітингували на площі Незалежності. Люди переконували, з їх лікарні хочуть забрати життєво необхідний рентгенапарат. Причому роблять це депутати облради. Ми вирішили поцікавитися в останніх, чому справа зазнала такого резонансу. За їх словами, керівництво лікарні розписало кошторис на встановлення апарату разом з ремонтом приміщення, в якому він знаходитиметься. Сума сягнула понад мільйону гривень. Коли ж депутати почали рахувати кошти, виявилося, що сума завищена в рази. За їх підрахунками, на це достатньо 203 тисячі гривень. Тут нічого особистого немає, просто ми не хочемо дати розкрасти ці гроші, які можуть піти на зовсім інші цілі. Можна придбати апаратуру, скажімо, заплановано придбати 2 дихательних апарати для незекономлених коштах в обласну лікарню в реанімацію. Ця апаратура дійсно не рятує життя. Більш того, таке обладнання замінюється в Сумах не вперше. І робили це також набагато дешевше. З'ясувалося, що було придбано 6 рентгенапаратів за останні роки. Ми з депутатами зателефонували всім головним лікарям. З'ясувалося, що більше 100 тисяч гривень жодна лікарня не потратила коштів на його встановлення. Представники з Чорнобильської організації кажуть, для них не важливо, скільки саме коштів витратять на рентген. Головне, аби апарат їм допомагав. Ми робимо на цьому якусь погоду. Хтось робить собі піар, хто кого-то грязюкою поливають і кажуть, це він цього не хоче. А треба, мабуть, підійти до цього питання з двох сторон. Той же проектний інститут, хай би він розказав, виложив на дето на сайтах чорнобильських і по телебаченню, що таке значить. Наразі ж депутати облради збираються ініціювати розгляд цієї справи в Антикорупційному комітеті України та СБУ. Юлія Насенко, Олександр Сокол. Новини СТС.